На Черкащині найдешевші батони. Вартість випічки напередодні опублікували в Українській асоціації постачальників торговельних мереж. Директор об'єднання оприлюднив дані на своїй сторінці у Фейсбуці. Мовляв, на Черкащині сплачують за півкілограмовий батон 12 гривень. Водночас у Львові за нього доводиться віддавати 16. Поза тим, Черкащина тримається в середняках серед інших українських міст за вартістю так званого хлібного кошика. До нього експерти поклали по кілограму білого хліба з борошна вищого ґатунку, білого хліба з борошна першого ґатунку, буханку чорного та батон у пів кілограма. За таке черкасці мають віддати 76 гривень. Найдорожчий хлібний кошик виявився у Києві, той коштує 109 гривень. Найдешевший же у Луганській області – 67 гривень.